Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Два місяці державні виконавці України працюють за новим українським законодавством, яке змінило правила стягнення аліментів з батьків-боржників. Сьогодні це тема нашого ефіру. І в нашій студії Едуард Молодцов, заступник начальника управління юстиції, начальник управління державної виконавчої служби. Пане Едуарде, я вас вітаю. Вітаю. Отже, 6 лютого набув чинності закон України про посилення захисту права дитини на належне утримання шляхом вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів. Давайте нагадаємо, що саме змінилося в законодавстві. Ну, на органи державної виконавчої служби покладення завдання забезпечення реальної дії правових норм в частині застосування примусу санкціонованих державою. Тобто, при вступі в силу нового закону нам надали нові інструменти примусу, такі як в тимчасовому обмеженні боржників в правах, заборона в праві користування транспортним засобом, позбавлення права виїзду за кордон, позбава права користування зброєю та мисливство. Тобто він не має права на охоту. І також є вид стягнення, складання протоколу суспільно, який направляється до суду, і судом визначається призначення адміністративного стягнення шляхом призначення суспільно-корисних робіт. У нас вже в області на сьогоднішній день є 3 боржника приступили до роботи. Один в Краснопіллі прибирає місто, і 2 в Писарівці. До речі, одна з них жінка. Чим було зумовлено аж таке, скажімо, ужорсточення, да, навіть, ну, законодавства. Дивіться, в чому була проблема раніше. Тобто боржник офіційно не працював, офіційно не мав майна. І ті заходи примусу, які застосовував до нього державний виконавець, фактично ніяк на нього не діяли. Тобто в нас є приклади такі, як боржник неофіційно працює, ну, підробляє. Зараз отримав постанову про обмеження в праві користування транспортним засобом, і він розуміє, що це позбавляє його права неофіційного заробітку. І знаходить кошти і платить, і такі суми там вони коливаються від кількох тисяч гривень до кількох десятків. Угу. Ну, очевидно. Або, я перепрошую, що, вибачаю, що перебив, дивіться, боржник їздить на заробітки за кордон. Він також, ми ніяк не можемо відслідкувати, скільки він там заробляє. Є розмір заборгованості нарахований, обмежується боржник в праві виїзду за кордон. Він також розуміє, що він позбавлений права буде виїхати заробляти. І заробляти кошти. І знаходять і 90 тисяч, і 50, і платять. Угу. Ну, скажіть, будь ласка, на яких принципах от нараховуються ці суми аліментів? Тобто, якщо там 2 дітей, якщо 1 дитина, якщо от людина заробляє за кордоном, от як визначити, яку саме частку він зобов'язаний платити дитині? В розмір аліментів визначається судом. Це може бути стала сума. У нас є приклади там щомісяця 20 тисяч гривень, або щомісяця там 500 гривень, 1000. Встановлюється судом. Або там 1/4 від усіх видів заробітку, але не менше 50% від прожиткового мінімуму. Тобто для в кожному конкретному випадку це чітко встановлено судовим рішенням. Або це в відсотковому плані, або це стала сума. Або не менше там 50% прожиткового мінімуму. Тобто і в кожному конкретному випадку ми підходимо індивідуально. Угу. Якщо говорити про, ну, скажімо, узаконення, да, щоб все було в правовому полі, от є випадки, коли чоловік, приміром, без звернення до суду говорить, я буду давати на дитину стільки-то грошей. Але потім виникає так, що жінка говорить, я нічого не отримувала. Тобто, от як поводити себе в таких ситуаціях, щоб не було таких, ну, скажімо, я потім ситуацій? Зрозумів. Ну, якщо нема судового рішення про стягнення, про визнання там батька чи матері боржником, то він ніяк в виконавчій службі не проходить. Тобто ми ніяк не можемо не нарахувати, ніяк його не зобов'язати, не застосувати до них абсолютно ніяких заходів примусу. А якщо по виконавчому документу визнано одного з батьків боржником і є відстягувача заява, що він не отримував впродовж останніх 3 років аліментів, ми нараховуємо за цей час заборгованість, виходячи зі змісту виконавчого документу. Тобто це або в відсотковому плані, або в стала сума. Тобто якщо це там 1000 гривень щомісяця, то це у нас 36 тисяч гривень фактично розмір заборгованості за останні 3 роки.
І як має людина сплатити таку суму? Це вже залежить від того, якщо, ну, як показує практика, при застосуванні там обмежень в праві користування або в праві там виїзду, це от дієвий результат, люди, от боржники, знаходять кошти і сплачують. Я ж кажу, що є в нас таких випадків і досить багато, це десятки, не один, не два, не три, не десять. Угу. Це десятки випадків, коли плачуть, сума доходить до 90 тисяч гривень разової сплати. Угу. Ну, коли от набули зміни чинності законодавства, напевно ж, ви мали сформувати, да, оцю клієнтську базу. Тобто, так, було... скільки зараз людей знаходиться в якості боржників у цьому реєстрі? Державними виконавцями при застосуванні нових інструментів примусу, які надані новим законом, було винесено по всім, абсолютно по всім виконавчим провадженням постанови про встановлення тимчасового обмеження боржника в правах. Тобто таких постанов на сьогоднішній день налічується майже 8 тисяч. Но по одному боржнику виносяться одразу 4 постанови. Обмеження в праві користування транспортним засобом, обмеження виїзду, в праві користування зброєю та обмеження в праві полювання. Тобто було проведено абсолютно моніторинг всіх виконавчих проваджень по області та встановлено по кожному з них подальший план дій. І було вираховано суму заборгованості, яка була, і відповідно винесені постанови, які в подальшому направлені виконання до відповідних органів, там Нацполіції, прикордонної служби та інше. І хочу зазначити, що з цими органами попередньо провели ж відповідні наради для того, щоб максимально швидко постанови пішли в роботу, а не десь там лежали і не виконували. Зрозуміло. Ну, от активна така робота от із вашими партнерами, да? Скільки зараз ми можемо сказати у фінансовому вираженні, які підсумки роботи цієї за перші місяці року? Так, протягом трьох місяців цього року, ну, фактично закон набув чинності 6 лютого, державним виконавцям області стягнуто 27 мільйонів заборгованості за три місяці цього року. За минулий рік 60. Тобто ми бачимо тенденцію до збільшення, оскільки ці заходи, які на сьогоднішній день має державний виконавець вживати до боржників, вони дають реальний результат. Тобто вони дають реальний результат, який показує збільшення у відсотковому плані. Тобто 60 мільйонів за минулий рік і за три – 27. Ну, якщо дивіться, от ви працюєте з людьми, які там працюють на кількох роботах, може не зареєстровані, але якщо людина не працює, то яким чином взяти от ці гроші заборговані, тобто як метод опис майна, от, наскільки є, це так, діє? Опис майна з початку року державними виконавцями направлено 75 лотів на реалізацію по виконавчим провадженням щодо стягнення аліментів. Це досить великий. Якщо брати до уваги, то взагалі за три місяці по області направлено 500 лотів на реалізацію за три місяці. 75 з них – це по виконавчим провадженням щодо стягнення аліментів. Ну, це процедура, скажімо так, вона ефективна чи більше вона мороки ефектив... з нею? Ні, вона… Тобто це ж треба виставити на аукціон, ну, чи, як? Дуже... чи як працює? Так, є система електронних торгів арештованим майном, тобто майданчик стамі, будь-яка людина може взяти участь у придбанні даного майна. Тобто у нас є випадки, коли майже в 10 разів збільшувалися від початкової вартості до вартості, за яку придбане майно. От виставляли земельну ділянку 170 тисяч вартості, продали за 420. Сплатили всі боргові зобов'язання боржнику, ще 300 тисяч повернули боржнику. І такі випадки. Тобто боржник навіть отримує гроші, ну, якщо позбавляючи свого майна. Я хочу зазначити, що є батьки, які, ну, принципово не сплачують аліменти. І тоді вже державним виконавцям застосовуються до них заходи щодо звернення стягнення на майно. Тобто описується майно і передається його на реалізацію. А там, де батьки більш-менш ну, налаштовані сплачувати, то вони винаходять кошти і сплачують заборгованості. Пане Едуарде, така цікавить мене тема. Чи може потрапити до реєстру боржників по аліментах людина, яка не є боржником? Ну, наприклад, якісь там є... ну, да, співпадіння, прізвища, імені там. Ні, ну, є ж там ідентифікаційний код, є дата народження. Я раджу всім боржникам, які перебувають ну, на обліку виконавчої служби, скажімо так, які є боржниками по аліментам, надавати вчасно до державного виконавця відомості щодо сплати.
щоб унеможливити попадання себе в той реєстр. Якщо ти регулярно сплачуєш аліменти, надаєш державному виконавцю відомості про їх сплату, ти ніяк туди не потрапиш. А як це має виглядати, оця звітність? І чи подається ще кудись такі документи про те, що він не винен? Якщо аліменти сплачуються самостійно, то боржник зобов'язаний надавати підтверджуючі документи щодо їх сплати. Тобто, якщо боржник офіційно працює і виконавчий документ знаходиться на виконанні в бухгалтерії, то державний виконавець перевіряє сплату аліментів, відповідність нарахування та інше самостійно, тобто в бухгалтерії, там, впродовж раз, не менше, здається, не менше раз на 3 місяці. А якщо боржник самостійно сплачує, то він має надавати, це його обов'язок, надавати державному виконавцю відомості щодо сплати аліментів. Тобто він в цьому зацікавлений, щоб не було для нього якоюсь новиною, коли його зупинить патрульна поліція, чи в аеропорту йому не дадуть виїхати за кордон. Тобто він має бути сам зацікавлений комунікувати з державним виконавцем, щоб не потрапити в цей реєстр. Але це треба щомісячна таку звітність, чи якийсь період інший? Ні, боржник може потрапити до реєстру, тобто вживатись до нього відповідні заходи, коли сума заборгованості перевищує 6 місяців сукупна. Тобто, якщо це там 1000 гривень на місяць, то коли сукупна заборгованість буде перевищувати 6 тисяч, він потрапляє. А чи можуть бути такі випадки, що приходить до людини лист від приватного виконавця? І, ну, можливо, як вид шахрайства. Буває таке чи ні? Ну, розумієте, вид шахрайства, він може бути в будь-якій сфері. Ну, тобто, от в практиці вашій. В практиці таких не було випадків. Людина, інститут приватного виконавця? Інститут приватного виконавця існує, і в нас в області вже офіційно працює, здається, 2 приватних виконавця. Ну, пройшло навчання більше, поздавали іспити більше, але відкрилось офіційно 2. На сьогоднішній день вони наділені такими самими правами, як державний виконавець. Ну, є там певна категорія, які вони не можуть виконувати, але права в них такі самі, як у державних виконавців. Ну, а якась, скажімо, фінансова винагорода за те, що от успішно виконуєте закон, існує взагалі таке? Чи є, тобто проценти, якісь премії? Є. Державний виконавець отримує винагороду в розмірі 2,5%. Від фактично стягнутої суми, там є граничний бар'єр, але не більше, там, здається, 320 тисяч. Але по виконавчим провадженням не стягується виконавчий збір. Тобто винагороду по цим виконавчим провадженням виконавець не отримує. Це стосується інших виконавчих проваджень, де справляється на користь держави виконавчий збір. Тобто це 10% від загальної суми стягнення. І приватні так само, да, отримують приватні, якісь ні, відсотки? Ні, в приватних там інша система. В приватний виконавець справляє виконавчий збір, який йде, це фактично його винагорода. Але може бути встановлена додаткова без стягнення з боржника. Тобто 1000 гривень пред'явили, 100 гривень приватний виконавець після сплати всіх податків фактично заробляє. А скажіть, будь ласка, якщо ми порівняємо ситуацію по Сумській області, по кількості виконавчих проваджень, по кількості стягнених боргів по аліментах, як ми виглядаємо в масштабах України? Ну, досить на належному рівні. У нас перебуває на виконанні більш ніж 16 тисяч виконавчих проваджень щодо стягнення аліментів. І майже третина, ну не майже третина, це 6, десь близько 6 тисяч перебуває на виконанні в бухгалтеріях. Тобто, ну, десь показник по Україні приблизно однаковий. Ну, є області, які там більш виділяються, там такі промислові, як Дніпропетровськ, де більше промисловість розвинена. Чи є у вас такі юридичні поради людям, які сьогодні дивляться ефір, стосовно того, як все-таки от унормувати оцю всю свою зобов'язаність перед дітьми, свою сплату і так далі? По-перше, це треба дуже відповідально відноситись до своїх дітей. Тобто, якщо у тебе є діти, ти знаєш, що ти зобов'язаний сплачувати кошти на їх утримання.
Тобто, і в разі, коли вже там не домовились з мамою чи з татом, ну, залежно, хто там є боржником, і виконавчий документ пред'явили на виконання виконавчу службу, це йти до свого виконавця, брати в нього мобільний номер телефона і з ним постійно комунікувати. Тобто, сплатив, надав документи, щоб не було ніяких, як то кажуть, ексцесів на дорозі, чи там де інде в іншому, чи коли будуть приходити описувати майно, яке належить боржнику. Тобто завжди повинен бути діалог. Ну, є випадки, коли людина приходить, каже, я потрапив от в боржником, але ж ні, я платив. Кажу, так, а ви ж платили квитанції. У мене були такі люди на прийомі, ось буквально там декілька днів назад. Каже, я платив, я в боржнику, мені соромно, з мене кепкують мої, як те, що ти не платиш на користь своїх дітей аліменти. У мене ось всі квитанції приносять, мені все там склеєно. Кажу, ну дайте державну виконавцю і зараз зразу вилучать з реєстру. Тобто такі випадки також є, але я ж повідомляю, що треба відповідально ставитись до своїх обов'язків. Якщо ти вже є боржником, сплатив, надай документи. І не буде ніяких у тебе така, нежданчиків. Угу. Ну, самі юристи називають цей закон такий умовний, да? Закон чужих дітей не буває, і говорять, так, що він вже працює. Це дійсно так? Він працює, і я скажу відверто, що я практик, я працюю більше 15 років в виконавчій службі, і я не очікував, щоб були такі результати. Тобто, ну, на сьогоднішній день дали такі інструменти впливу, які фактично унеможливлюють боржника від ухиляння від сплати аліментів. У нас є також вражаюча статистика, ну, проведено, вступив новий закон в силу, і проводили ж моніторинг всіх проваджень, проводили роз'яснювальну роботу. З початку року за заявами стягуючим Нацполіція порушила 68 кримінальних справ. 5 направили вже до суду. 2 закрили в зв'язку з повною фактичною сплатою, тобто 55 тисяч гривень сплатили. Це враховуючи те, що там в 2016 році 3, в 17-му лише 2. Ну, ви бачите, які механізми, тобто, якщо раніше там боржник міг користуватися транспортним засобом, жити в оселі, яке йому не належить. Жив у своє задоволення. І ніяким чином не хотів сплачувати, то на сьогоднішній день є, їздив відпочивати за кордон. То на сьогоднішній день є механізми, які унеможливлюють для нормального життя його, якщо він ухиляється від сплати аліментів. Тобто направлення протоколу в суд для призначення адміністративного стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт. Це також дієвий механізм. Ну, тобто на сьогоднішній день я можу відверто вам сказати, що у державного виконавця є всі інструменти впливу для того, щоб зобов'язати боржника сплачувати аліменти на користь дітей. Дякую вам за участь в ефірі. Ну, на завершення я скажу, що у своєму твіттері сьогодні міністр юстиції України Павло Петренко написав, що за 3 місяці 2018 року 20 тисяч неплатників аліментів вже погасили свої борги перед власними дітьми, і ця сума склала 725 мільйонів гривень. Тобто, дійсно вражає. Я дякую вам за участь в нашому ефірі, за фахові роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про виконання закону про посилення захисту права дитини на належне утримання. І в нашій студії був Едуард Молодцов, заступник начальника управління юстиції, начальник управління Державної виконавчої служби. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.